медика. Поранені? Дитину ранили. Попадання. Внизу? Покажіть, що? Що? Попав. Ось так. Аляція, єб***ь. Потужно. Павел Юрійович, це ти пашеш аляція? Два самоліта. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу Терра. Останній рік, навіть більше, ніж рік, Терра воює у складі 3-ї окремої штурмової бригади під Бахмутом. Те, що було на самого початку, вже почало навіть трішечки забуватися. Тому я вирішив записати цикл роликів, спогадів про рік війни на Бахмутському напрямку у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Передивлюся, сам згадаю, розповім вам певні цікаві нюанси, бо в нашому відео щось зрозуміло, а щось треба було б розповісти окремо, чим зараз і займуся. Але перед тим хочу подякувати всім тим, хто нас підтримував весь цей рік. Друзі, тільки з вами разом ми впоралися, і тільки разом з вами ми зможемо закінчити цю війну перемогою. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір, збираємо на FPV-дрони, збираємо на автівки. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також маємо Telegram та Patreon. Долучайтеся. Друзі, тільки разом переможемо. Слава Україні! Славне місто Бахмут. А що там нарисовано? Родина щаслива. Дитина, батько, мати і син. Заїхали ми в Бахмут, проїхали ми повз літачок. Значить, дійсно, на будівлі була намальована великий мурал намальований щасливою родиною. Пройшло не так багато часу, і все місто Бахмут було закатано в землю, знищено. Росія не жалкувала жодних калібрів, але на той час воно ще було ціле, і позиції, з яких ми працювали, були біля річки Бахмутки. Працювали ми тоді з 9-поверхівок, зараз цих будівель вже не існує. І тоді ще Бахмут був схожий на місто, там була навіть набережна, на яку було приємно дивитися. Розклалися ми на позиції і почали вести первинну розвідку. Авіація, єб***ь. Потужно. Павел Юрійович, це ти пашеш авіації? Ну, вон, да, теплові ловушки розкидались. Сопровождай, що це? Літачок, де дежуру полетать? Жар, посопровождай, покажи. Если происходит событие такое, просмотри, сопровождай, потом возвращайся на цель. Два самолета. Так, вот я его назвал танк. В той час ворожі літаки могли отак от безкарно літати в повітряному просторі Бахмуту. Зараз, звичайно, такого вже не відбувається. ПВО стала достатня кількість, і візуально, навіть через засоби спостереження, такі як Матріс 30, 300, ми вже їх не бачимо. Уявіть собі, в той час ми стояли напроти стінки, і ми візуально навіть очима бачили ці багатоцільові винищувачі. І в мене тоді така була думка, кажу, хлопці, якщо він зараз нас помітить і пушкою шваркне, нас розмаже по стінці, ми навіть не встигнемо зорієнтуватися, що сталося. Але, кажу, це буде швидка смерть, ніхто нічого не відчує, і, в принципі, великої проблеми у нас не буде. Де і в тих, хто залишиться живий, не буде проблеми, тому що не буде що нести назад. Видим виходи арти. Скріншот, определіть координати. Видим виходи арти. Слева від Христа, це виход, біла туча. Користуючись досвідом, який ми отримали на Херсонщині, по виявленню виходів ворожої артилерії за візуальною ознакою, ну, банально, за тим димом і пилом, який піднімається при пострілі, ми досить швидко знайшли батарею ворожої мсти калібру 152 мм, який вів вогонь по нашому КСП на той час. Але оскільки ми ще не мали відлагодженої системи протидії тоді, тільки приїхали батальйонно-тактичною групою, то щось зробити ми не змогли і просто спостерігали, як ворожа артилерія веде вогонь. Потім ця артилерія змістила вогонь по нам і почала вести його по нашій позиції. Давай, швидко, в темпі!
Медика. Поранені? Дитину ранили. Біжим. Подожди. Що лежи? Там є медик. Бігом! Там вигнала! На другу сторону! Тихо. Боже! Ну зараз полечь. Быстрее! Чекай на дорогу допомогу! Быстрее! Свет, я за документами сейчас. Бегом! Трудники! Вставайте! Добре, не переживайте! Магида, ты бегом! Алло! Нет, ребенок маленький. Гражданский, скажи. Гражданский. Все гаразд. Мамочка, ты молодец. Все гаразд. Прилет сюда. Еще есть солнце, ты да, у нас сейчас медики его осматривают. Вытащить. В клинику, да, отвезти его? Там еще на пути. У нас вперед во двор подавлений, работать не можем. Где резать? Вот тут режь. Прямо тут режь. Попка. А девчонки попку выкрутили. Ты представляешь? Держи. Ножницы достаньте. Ты герой, мама. Все, ножницы есть. Есть все? Герой, мама. Продивляючись ці моменти, звичайно, згадую, чому вважаю кацапів конченими негідниками. Вели обстріл по Бахмуту, фактично не цілячись авіацією і крупнокаліберною артилерією. Вони не цілились конкретно в якусь будівлю, а утюжили по всьому місту. Мабуть, вважали, що в це місто їхній ворог, в тому числі і цивільне населення. Поранення отримала дитина. Гарно, що наші медики були поруч і надали їй дуже швидко першу медичну допомогу. Підігнали найближчу автівку медицинської евакуації, яка була поруч. Дитину евакуювали. Вилікували, і як ми потім дізналися, а нас це цікавило, все з нею було гаразд. Продовжили працювати. Жор, посмотри, зараз я покажу точку обзору, яка нам потрібна. О, це перельот. Ага. Тут, коротше, десь написати. Далі. Вот так, я туди. Ага. Так. Я пошив приціл 433. Приціл. Так. Правіше 0022. Давайте в окоп туди їм закинемо. Подведем. Хороший, слушай. Ще один вистріл приймем максимум. Один вистріл. Если не сильно довго. Ми зараз не рискуємо, потому що батарея. Попадання. Призум? Покажи. Ещё. Попал. Красота. Скорее. Чётко в центр. Можешь повтори. Пусть повтори. Повтори. Стоп. Попадание по тексту. 30 секунд есть, Паша? Пусть быстро повторят. Призум. Хорошо, что было видно. Ещё. Блин, хрестик на цель призуме. Да оно за дом упало. За дом. Хорошо. Все, мы садимся. Все, вы отстрелялись? Одну кинули. Она трошки левее пошла. Так давайте в дорогу переместим. На яку саму? На которая вот, вот такачка, вот у нее дорога. Там, где бегали пи***ли. Вот сюда, смотри, идея же какая. Ага. Что они с танкового рва вот здесь шарятся. Ну смотрите, вы как бы, ну, можем кинуть, не можем. Так як на той момент ми не мали власних артилерійських засобів, а зв'язок з старшим начальником був, ну, скажімо так, досить складний, бо ми тільки приїхали і ще ні з ким конкретних знайомств не мали, то ми шукали будь-які засоби, якими ми можемо вразити ворога. Познайомились на місці з мінометниками з десантури, дуже класні хлопці. Значить, пам'ятаю, як зараз. У них був новий міномет, і вони не були певні, чи він правильно вивірений. Ми з ними домовилися, що ми їх підкоригуємо,
І заодно вони перевірять, чи все в них гарно працює. Планували зробити ми 1-2 постріли, але потім воно, знаєте, коли гарно пішло, то працювали з ними фактично весь день. Попадали по ворожих укріпрайонах, попадали по посадках, де вони ховалися. Класні хлопці, велика повага. Дуже гарні мінометники. Зараз могли з координіри, куди? Ви зараз сюди прибіти, правильно? Да. Все, тоді ждіть, я зараз пацани навалять парву, якщо тут буде движення. Дорогу. Там ровчик. Там ров. Це все ров. Ми зараз коригуємо два міномети 120 по водокачці і танковому рву. Аккуратненько. Пало трішечку. Где? Обзор дайте, куди ви ебало? Перед нами вот. Перед... Прибиваються, садимся. Сюди, сюди, сюди. Здається мені, що ворог все-таки тоді нас побачив. Навіть таксист встав з свого стільця і потихесеньку пішов до укриття. Але це нас не зупинило, і ми продовжили роботу. Зв'язь не упала? У мене ні. Ну так можемо поработати. Давайте отсюда працюємо, продовжуємо працювати. Так, є, працює. Виход? Арта? Так. Да. Тор, крапиву. Давай крапиву. Чітко на восток, блядь. Спостерігаю виходи ворожої артилерії. Їх там дві. Дві? Так. Да. Плюс скріншот. Важко передати словами ті відчуття, коли бачиш виходи ворожої артилерії, знаєш, куди вона стріляє, а стріляла вона по нашому КСП, там, де знаходився наш штаб. Причому попадала досить непогано, і не можеш нічого зробити. В той момент я чітко усвідомив, яким щастям була співпраця з 28-ю бригадою під Херсонщиною, коли ми нищили ворожу артилерію пачками, коли не було такого, щоб ми знали, де знаходиться ворожий розрахунок гармати, і вона не була знищена. Тут, на жаль, це було не так, але це був всього лише перший день. В наступні дні цю проблему ми виправили. Давай по той артухі обешки сосовочки. Зв'язався? Красавчик. Наразі така ситуація, що контрбатарейки та артилерію не зможе відпрацювати, але нам потрібні оці точки, звідки вони працюють. Розумію, мені самому потрібні для подальшої контрбатарейної роботи. Одна міна, огонь. Так, можна не прикривати. Та ми вже не бачимо їх, де вони є. Ух, ви їм жити не даєте їх своїм мінометом. Ні, по окопу попало. Хорошо, хорошо, ну, там окоп зайшла. А тут до нас доєднався мінометник з 1-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Ми тоді з ним тільки познайомились. Позивний «Ф'юрі». Дехто знає його як «Лігунду». Дуже відомий, хотів сказати, в вузьких, але насправді не в таких же вузьких кругах, гравець і стрімер гри «Раст». Дуже класний мінометник. Ініціативний, стріляє точно, реагує швидко. Досі все у нього гаразд, і продовжує він виконувати свої бойові завдання вже як командир в 1-му штурмовому батальйоні 3-ї окремої штурмової бригади. Продовжує працювати на мінометах. Ти бачив, що там вспишка якусь? Реально осталось там, наверное, мінус. Що це було? 50, може бути. Ну, понятно. Вот здесь така, що вспышка була или блик. Ну, вспышка, это может типа как приход от АГС или выход. Чего-то мелко, вон дымка идет. Плюс. О, отлично, отлично, прям туда. Прям а второй, что это за вторичный разрыв? ГС какой-то накидывает. А вот пришел, да, вот туда. Короче, ну тип не поменял свои позиции, пацаны, это ж... Тип мёрт? За что я вот так? Хай стріляй. Это в него стріляй. Хай стріляй. ГС, походу, накидывает. Да, вот этого типа. Ти хочеш этот, на ньому лететь? Да. А там сколько, небо на батареї? Да. А зараз відбулася помилка, про яку ми потім, звичайно, дуже сильно пожалкували. У нас закінчились батареї на матрісі 30-му, але ми взяли з собою матріс 300-й з комплектом батарей. Хотілося допрацювати весь день до останньої хвилини, тому було прийнято рішення полетіти на матрісі 300-му. Хоча великого досвіду роботи на 300-ці ми тоді ще не мали. Як будто він не включений. Я включений.
Вот это он красивый и здоровый, конечно. Нам надо поразить еще ангар. Павел, работай аккуратно. Возможно, рэп, если упали спутники. Есть связь, Паш? Коротше, отак воно все і закінчилося. Як тільки ми злетіли, не пройшло 2 хвилин, дрон був 500 метрів від нас. Певний час ми навіть спостерігали його візуально. Сигнал на обох пультах впав, і дрон зник назавжди. Це був перший його бойовий виліт. Після цього ми зробили дуже багато висновків, і такі помилки більше не повторювалися. Приїду, зараз візьму ліст, почну писати про тактику використання БПЛА нашу. Що ми не придержувалися сюди. Скажу вам чесно, листочок я тоді взяв, але повністю цей документ так досі ми і не дописали. Не дописали, тому що ця тактика змінюється іноді не то, що щотижня, а щоденно. Дуже динамічна сфера, в якій потрібно вміти реагувати і адаптуватися щодня. Наступним нашим завданням був нічний виліт. Це був наш перший нічний виліт під Бахмутом. Було дуже страшно, тому що місцевість ми знали погано. Фактично, це був наш другий день перебування там. І для того, щоб долетіти до позиції ворога, потрібно було висунутися досить близько. Злітали ми за 200 метрів від найближчої ворожої позиції. Використовували матріс 300 з нічною камерою ZenMuse H20N. Думали, що побачимо ворога так же гарно, як і вдень. Але, на жаль, як показав досвід, все це працює вночі набагато гірше. І досягти того результату, який ми хотіли, не вдалося. А, ще одне. Запам'ятайте, тепловізійна камера бачить через дим, але не бачить через туман. Там наші топорики їх бодрять. Кто-то нагрел до 14 градусов, а кто-то до 15. У меня под броником не было. Ты старался? Я, блядь, старался, я не дышал. Ну, 14 это мало. Про що тут йде мова? Взимку батареї холодні, і дрон перед зльотом автоматично їх прогріває, на що вистачає заряд цих самих батарей і час. Тому ми, не знаючи ще, що можна купити термосумку з електричним обігрівом, зараз у нас така є, ми пихали ці батареї собі просто під комір, під бронежилет і нагрівали. І хтось нагрів краще за іншого. Задача – увидіти цілі на дорозі, отримати опит. Видишь нас? Да. Вижу тебя. Мне получается, чтобы увидеть перекресток, нужно находиться от него в метрах 300. Ну, это смотрю. Я вот смотрел, когда на нас. Да. Нас видно метрах 300. Причина? Туман? Да, туман. Це був сумний досвід. Величезний дрон за величезні гроші з дуже дорогою камерою виявився не такий корисний, як ми собі гадали. Пам'ятаю, як ми збирали на нього кошти, але по факту при реальному використанні досвід показав, що досягти тих результатів, яких бажано, не виходить. Ми гадали, що ми будемо стріляти вночі з артилерією так же, як і вдень. Порада для всіх, хто хоче купити для військовослужбовців, або для нас, або для 3-ї окремої штурмової бригади – нічний дрон, купуйте Mavic 3T. Це той дрон, який дійсно працює вночі, на якому можна виконувати різноманітні бойові завдання. Всім дякую за увагу. Будемо випускати такі ролики мемуарів, спогадів, в першу чергу для себе та для тих, хто слідкує за нами, для тих, хто нам допомагає, ну і для всіх, кому цікаво на це дивитися. Знову хочу подякувати всім, хто нас підтримував в той час, хто підтримує зараз. Друзі, продовжуйте. Донатьте Збройним силам України, донатьте 3-й окремій штурмовій бригаді, донатьте підрозділу Терра. Ссылка на збір закріплена в описі. Я певен, друзі, що разом ми переможемо. Слава Україні!